Джеймс Рой Горнер, американський композитор, диригент, автор музики до кінофільмів. Джеймс Рой Горнер народився 14 серпня 1953 року в Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. У родині художника-постановника та лауреата Оскара Гаррі Горнера та Джоан Рут Франкл. Майбутній композитор почав грати на піаніно в 5 років. Крім того, він уміє грати на скрипці. Велику частину свого дитинства Джеймс провів у Лондоні, де відвідував Королівський коледж музики. Згодом Горнер повернувся в Америку і навчався у школі Верде Велео в Седоні, штат Аризона. Пізніше композитор отримав ступінь бакалавра музики Університету Південної Каліфорнії в Лос-Анджелесі. Отримавши ступінь магістра і доктора наук, він став викладачем музичної теорії в цьому закладі. За свою кар'єру Джеймс працював у 140 різних проєктах, серед яких великими можна назвати половину. Дебют Горнера в кінематографі відбувся в 1978 році з фільму «Доглядач». Період з 1986 по 1995 роки в кар'єрі композитора запам'ятався такими відмінними картинами, як «Чужі», «Легенди осені», «Хоробре серце», «Джуманджі», «Болто». Через два роки він працював над стрічкою «Титанік», за що отримав відразу два «Оскара» – найкраща пісня та найкращий саундтрек до драматичного фільму. Варто відзначити, що Джеймс, крім цього, ще 8 раз номінувався на золоту статуетку. До 2006 року Горнер узяв участь у прекрасних картинах «200-річна людина», «Грінч. Викрадач Різдва», «Ігри розуму», «Троя. Апокаліпсис». За наступні 7 років композитор написав чудову музику до стрічок «Хлопчик у смугастій піжамі», «Аватар», «Карате пацан», «Нова людина-павук», «Лівша». Джеймс Горнер загинув 22 червня 2015 року. Він розбився за кермом власного літака.